Друзі, вітаю вас на моїй кухні! Сьогодні покажу, як перетворити звичайний кекс на справжній делікатес. І це різдвяний штолен. Це випічка, яка передає тепло, затишок і аромат свята. Дріжджове тісто, яскраві цукати, соковиті сухофрукти і апельсинова цедра створюють ідеальний ароматний мікс. Але перед тим, як додати їх до тіста, вони наповнюються магією апельсинового соку і темного рому. І саме це робить штолен казково запашним та багатим на смак. Приготуйтеся до того, що ваш дім наповниться неймовірним ароматом і в повітрі одразу з'явиться дух магії Різдва. Обов'язково зберігайте рецепт і приготуйте. Це неймовірно смачна випічка. Підготувала продукти, які мені знадобляться. Перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Сухофрукти і цукати добу тому я залила апельсиновим соком і тепер прибрала, буквально грамулька там була соку, я їх підсушила і тепер додаю ром. І поки буду працювати із тістом, він просочить сухофрукти і цукати, і це буде дуже ароматно і дуже смачно. І тепер приступаю до приготування опари спочатку. Додаю тепле молоко, 1 столову ложечку цукру і далі дріжджі. Ви бачите, в мене ось такі посилені дріжджі, але можна й брати свіжі. В мене 15 грамів. Далі додаю борошно і тепер залишаю хвилин на 30. Потрібно, щоб дріжджі запрацювали і ось утворилася така шапочка. І далі яйця, цукор, решта цукру, ванільний цукор для аромату і трохи солі. Все це перемішую до об'єднання. І далі, друзі, ароматна складова – це імбир і кориця, а також цедра 1 апельсину. Далі все це змішую, вже дуже ароматно. І далі частинками додаю борошно. Дивіться, не додавайте все одразу, дивіться на тісто, щоб консистенція була така, як ви побачите далі. Ось додаю ще трохи борошна і тепер замішую в мисочці спочатку руками і далі піду вже на стіл. Ось таке липке тісто повинно вийти. Припиляю борошном стіл, викладаю тісто і тепер вимішую його хвилин 5-7. Ось, дивіться, друзі, ось таке дуже м'яке, таке лагідне і дуже ароматне тісто виходить. І тепер беру кімнатної температури вершкове масло і туди його треба вмішати. Здається, спочатку, що складно його туди вмішати, але місимо, робимо ось таким чином і вмішуємо все масло туди. Ось, друзі, подивіться, яке чудове тісто, і воно дуже запашне. Ну і тепер настала черга міксу сухофруктів і цукатів. Я трохи підсушила, прибрала залишки рому і тепер ложечка 1 борошна перемішую і викладаю на тісто. І далі, друзі, ось таким чином розподіляю і вмішую в тісто. Їх дуже багато, як бачите, але це дуже приємне, таке, знаєте, ароматне дійство. І ось, друзі, для зручності, до речі, можна взяти ось такий шпатель, у мене є, і все. Ось яка смакота виходить, багато дуже начинки. І тепер беру мисочку, трохи
олії рослинної, змащую поверхню і тепер вкладаю туди тісто. Зверху також трохи змащую рослинною олією, накриваю плівочкою і ставлю у тепле місце десь на годину-півтори. А тим часом підготую деко, беру листочок паперу для випічки і ось таким чином роблю таких 3 осередки, бо в мене буде 3 штолени. І далі, друзі, вже тісто піднялося, воно повинно збільшитися десь у 2-2,5 рази. Я викладаю його на стіл і трохи обминаю, і далі треба розділити його на 3 частинки. До речі, я зважила тісто, воно в мене вийшло трохи більше, ніж 1,5 кілограми. Тож я ділю на 3 частинки, і це приблизно по 500 грамів, трохи більше. І далі будемо вже формувати штолени. Ось, друзі, дивіться, як я роблю. Руками розпліскую ось такий млинець, і ось так от роблю, загортаю, і дивіться, ось такий він вийшов. І так само роблю зі всіма 3 моїми штоленами. Ось, дивіться, друзі, як я роблю. Як бачите, все не дуже складно, і ось така краса виходить. І тепер беру вже деко. І, друзі, також такий собі лайфхак, бачите, не дуже зручно, папір не тримається. Я беру трохи водички, змащую деко, тепер кладу папір і ось таким чином притискаю, бачите, так набагато зручніше. Ось так. І тепер викладаю мої штолени на деко, ось так, дивіться. Вони такі доволі великі, вийшли в мене, може в кого трохи менше духовка, в мене вона досить велика, може не всі одразу випікати треба, а по черзі на 30-40 хвилин прикрила рушничком, і ось, друзі, подивіться, вони збільшилися у розмірі, і тепер ставлю у розігріту до 180 градусів духовку і буду випікати їх десь до 1 годинки. Ну і ось, друзі, дивіться, подивилася, що в мене вони з боків не дуже пропеклися, тож я за хвилин 15 до закінчення випікання ось так дістала їх і трохи розсунула, папір зайвий ось так загорнула, і тепер ставлю знову у духовку і допікаю. Ну і ось штолени готові, вони в мене випікалися десь 55 хвилин. Все перевіряю шпажкою, суха, чиста, і перекладаю їх на дощечку поки що і почекаю, поки вони трохи охолонуть. І ось, друзі, дивіться, яка краса, вони дуже ароматні, такі, знаєте, засмажені, золотаві, і ось вже можна взяти в руки. Ось дивіться, друзі, пропеклися дуже добре, м'якеньке тісто. І тепер прибираю ось ці трохи підгорілі зверху цукати, сухофрукти. І далі треба взяти решіточку, я ось таким чином роблю завжди. Беру тепер розтоплене вершкове масло. До речі, обов'язковий такий момент, що масло повинно бути гарної якості і не менше, ніж 82% жирності. І ось так щедро зі всіх боків змащую, не жалкуйте масло, воно дуже добре повинне просочити штолен.
І так роблю зі всіма 3 штоленами. І далі, друзі, підготувала ще цукор, звичайний цукор спочатку потрібен. І тепер обсипала повністю зі всіх боків штолени, ось таким чином. І далі вже підготувала також цукрову пудру. Загалом у мене пішло десь 350-400 грамів. Не жалкуйте, ось так присипайте дуже-дуже ретельно зі всіх боків, ось таким чином. Також перевертаю, як бачите, прилипає пудра цукрова до масла. І ось, друзі, все. Тепер треба загорнути штолени. Я беру папір і загортаю, присипаю, ви бачите, я присипала знизу ще пудрою цукровою. І ось таким чином загортаю. І тепер треба ще загорнути у фольгу також. І, друзі, ця смакота буде у мене стояти у холодильнику, або якщо у вас є підвал, чи може прохолодний гараж, то ви можете поставити. Головне, щоб це було прохолодне місце. І штолени будуть дозрівати у мене десь приблизно 2 тижні. Ну а загалом, друзі, до 2 місяців можна зберігати ці штолени, і вони стануть ще більш ароматні і дуже-дуже смачні. Ну, а я, друзі, покажу вам через добу. Ось подивіться, я 1 штолен через добу для вас спеціально відкрию, і ми подивимося, який він через добу. Ось, друзі, подивіться, вже пудра не осипається. Ось так він виглядає з обох боків. І тепер перекладаю на дощечку і знову буду присипати пудрою. Так роблять перед подачею вже зазвичай. І ось, друзі, такий імпровізований в мене дизайн. І зараз, до речі, покажу. Я 2 штолени, які в мене ще будуть дозрівати, буду дарувати близьким. І ось, друзі, подивіться, як я оформлюю. В мене ось такий засушений є апельсинчик. Я робила його, до речі, у тому році. Він чудово зберігся. Це дуже просто, насправді. Я просто порізала і в духовці посушила десь на температурі 100 градусів, приблизно 1,5 годинки в мене сушився він. І ось такий, дивіться, вийшов. І ось так мотузочкою я притискаю, зав'язую. І в мене був розмарин, ось 2 гілочки. Все, ось, подивіться, друзі, мені здається, що досить симпатично вийшло, і можна скласти у якусь коробочку і подарувати близьким. І це буде такий, знаєте, унікальний подарунок, створений своїми руками, непокупний. І я думаю, що це дуже-дуже буде цінно. Ну і тепер для вас розрізаю, ось, подивіться. Це просто неймовірна краса і аромат на кухні зазвичай, коли готую і пробую, ну це просто вау, це магія, друзі. Це найочікуваніший момент насправді. І дивимося, який він всередині. Ось розрізаю ще пару шматочків, просто через добу. Такий, знаєте, він просто чудовий. Ну, щоб не чекати до Різдва, я вам показую, яка це краса. І соковита начинка, і яскраві цукати, сухофрукти, і така духмяна цитрусова нотка, і неймовірно запашне тісто. Аромат такий, що вже хочеться налити гарячий чай, або, може, щось міцніше, і насолодитися цією смакотою.
два інші штолени продовжать знаходитися у прохолодному місці у мене і будуть визрівати до самого Різдва. Вони стануть подарунками для моїх рідних і, повірте, після дозрівання смак стає ще багатшим і глибшим. Обов'язково спробуйте приготувати цей неймовірний різдвяний кекс, і я впевнена, що ця божественна випічка стане зіркою на вашому святковому столі. А також дивіться інші цікаві відео на каналі, там є ще багато ідей для ваших кулінарних шедеврів. Чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. Бажаю миру, всього найкращого, друзі! До зустрічі!